Вітаю! Ви дивитесь «Кордон держави». Вже більше місяця засоби масової інформації та громадськість активно обговорюють ситуацію з прикордонними землями на Закарпатті. Мова йде про приватні ділянки, власники яких підозрюються у контрабанді діяльності. Нещодавно кілька силових структур, зокрема і Державна прикордонна служба, провели спільну операцію. Мета – припинення злочинного бізнесу у прикордонні. Про її результати та історію цієї проблеми дивіться далі у програмі. Операція такого масштабу проводиться у Закарпатті чи не вперше. З кількох областей України на ділянку Мукачівського прикордонного загону прибуло близько 300 співробітників різних силових відомств. Деталі були відомі лише вузькому колу осіб. Прикордонники задіяли 150 військових і близько 40 одиниць техніки, включаючи броньовану. Підтримку спецоперації з повітря забезпечила прикордонна авіація. Військова прокуратура спільно з Державною прикордонною службою і Службою безпеки України провели на Закарпатті безпрецедентну операцію, основна задача якої була це нанести такого вагомого, суттєвого удару по організаторам контрабандних шляхів саме в цьому регіоні. Ні для кого не є таємницею, що багато місцевих мешканців втягнуто в цьому регіоні у протиправну діяльність, пов'язану із контрабандою цигарок чи переміщенням навіть незаконних мігрантів. Ці канали організовуються представниками також з місцевого населення, звичайно, не без кришування десь і співробітників правоохоронних органів. І, власне, для того, щоб ліквідувати саме оці вузли, які зв'язують оці потоки незаконного бізнесу, і проводилася ця операція. Обшуки відбулися на кількох десятках об'єктів Закарпаття, як у приватних оселях, так і в складських приміщеннях. В них правоохоронці знайшли наркотики, великі суми валюти для фінансування незаконних оборудок, а також зброю та боєприпаси. Все це вказує на причетність їхніх власників до злочинних угрупувань. Ще один цікавий факт. Більшість підозрюваних володіє спірними земельними ділянками біля кордону. Ці земельні ділянки вони отримали, власне кажучи, і в законний спосіб, але використовують їх не для того, для чого заявляли під час отримання цих земельних ділянок. Більшість тих, хто отримав ці земельні ділянки свого часу ще в 90-ті, в 2000-ні роки, вони заявляли, що отримують їх для вирощування сільхозкультур, для там, інших сільськогосподарських робіт. Хоча насправді ці ділянки пустують, занепадають, а там розташовані люди, які незрозуміло чим займаються, і є висока ймовірність того, що вони і займаються переправкою цигарок і переправкою незаконних мігрантів. Обнесені колючим дротом, землі заростають чагарниками, у гущавині яких відніються якісь будівлі і навіть оглядові вежі. Зверху добре видно, куди рухається прикордонний наряд. Дзвінок із мобільного, і контрабандист вже мчить у напрямку Угорщини з ящиком цигарок на спині. Це смужка, яка тягнеться вздовж нашого загороджувального паркану. Люди, які отримали у власність цю землю, поставили і свій паркан. І також на відстані 5-8 кілометрів стоять ось такі от вагончики. В цих вагончиках майже постійно є особи, які здійснюють спостереження за прикордонним нарядом. Вони забезпечені і приладами нічного бачення, і технікою високої прохідності. Зайти для того, аби подивитися, якою діяльністю вони займаються, ми, по суті, не можемо, тому що це є приватна власність. Відстань між кордоном і такими ділянками може складати всього кілька десятків метрів. Віддаючи ці землі у приватні руки, місцева влада, вочевидь, не переймалася стратегічними та юридичними тонкощами. Якось воно обійдеться, міркували чиновники. Тепер за це розплачується вся країна.
Прикордонники вже кілька років намагаються довести незаконність передачі стратегічних земель у судах. Та повернути їх назад де-факто надзвичайно складно. Щодо земельних ділянок, які прилягали, які знаходилися вздовж державного кордону України та Угорщини, на даний момент тривають судові суперечки. Одна справа по 18 земельних ділянках перебуває на стадії апеляційного розгляду, дві справи перебувають на стадії касаційного розгляду у Вищому спеціалізованому суді з розгляду цивільних та кримінальних справ. Навряд чи хтось заперечить, що приватне використання земель прикордоння по суті є злочинним, бо підриває обороноздатність країни. Але тих, хто отримує величезні прибутки від контрабанди, це не хвилює. Нещодавно через суди у державну власність повернуто 28 ділянок, розташованих безпосередньо на українсько-угорському кордоні. Ця земля – остання смужка українських теренів між інженерними спорудами та лінією державного рубежу. Однак виявилося, що ділки зазіхали і на неї. На даний момент всі 28 земельних ділянок на спільному кордоні між Україною та Угорщиною вже повернуті з приватної власності в державну власність. Ці землі, відповідно до їхнього цільового призначення, є землями оборони, які у 2015 році різним чином порушення всіх встановлених норм та інструкцій були передані громадянам України в приватну власність. Неймовірно, але факт. Всупереч закону і елементарній совісті, суперечки по землях оборони на заході країни тривають і досі. Все це на тлі військових дій на сході. Вочевидь, і контрабандисти, і посадовці, що кришують багатомільйонний трафік через кордон, живуть за власним принципом. У них Донбас, у нас контрабас. Приватні території прикордоння є проблемою не лише на Заході, а практично по всій лінії державного рубежу. Зокрема, й на українсько-російській ділянці. Особливої актуальності вона набула у 2015 році, коли розпочалося інженерно-технічне облаштування кордону з державою-агресором. Тоді й з'ясувалося, що сотні гектарів стратегічних земель вже давно розпайовано. Однак до судів, як на Закарпатті, справа не дійшла. Чому? Дивіться далі. Фактично всі ці землі, які знаходяться позаду мене, до 2015 року перебували у приватній власності місцевих громадян. Вони використовували їх як риллю, сіножаті, пасовиська. За ініціативи Державної прикордонної служби розпочався процес передачі цих земель у власність державі особі Державної прикордонної служби України. Державній адміністрації та органам місцевого самоврядування регіону вдалося досить швидко знайти порозуміння з людьми. За погодженням з громадами, замість ділянок біля лінії кордону, селянам надали рівноцінні наділи в інших місцях з правом приватної власності. Саме такий вихід із ситуації обрали у прикордонному селі Сентівка, що на Чернігівщині. Але ж ми зібралися, і люди з порозумінням віднеслись до цієї справи. І були наділені земельні ділянки взамін тих на землях з резерву сільської ради поблизу села, і люди з порозуміння віднесли до цієї справи. Звичайно, для селян земельне питання надзвичайно чутливе, бо саме земля є головним джерелом достатку їхніх сімей. Однак, незважаючи на побоювання, рішення про передачу ділянок прикордонникам було фактично одностайним. Люди розуміють, сьогодні безпека країни залежить і від них. Так, було там у нас пасовище для корів. А потім прикордонники звернулися і попросили населення, сільську раду населення попросили, щоб замінити це у другому місці. Ну, в принципі, населенню ще, я думаю, стало краще тоді, що пасовище друге виділили земельну ділянку біля села, недалеко від села, і там ми пасаємо корів.
На думку фахівців, головна причина виникнення ситуації на кшталт Закарпатської – невизначеність статусу земель оборони, їх розмірів та механізму врегулювання правовідносин. Адміністрація Державної прикордонної служби розробила відповідний законопроект ще 2016 року. Однак він і досі перебуває на стадії опрацювання. Можливо, його розглянуть в рамках земельної реформи. Цей законопроект передбачає, що щонайменше 50 метрів від лінії державного кордону – це ті землі, які ні в якому разі не можуть ніким і ніяк оброблятися, займатися, окрім Державної прикордонної служби і окрім якихось оборонних споруд в інтересах захисту територіальної цілісності держави. На сьогодні у приватній власності, користуванні або оренді уздовж лінії державного кордону поки що перебуває 1673 земельні ділянки. Але проблеми вирішуються. Приймаються законодавчі акти, забезпечується фінансування. В тому ж Закарпатті за два останні роки у державну власність повернуто понад 130 гектарів земель. Таке ж судове рішення найближчим часом очікується стосовно ще 90 гектарів. Процес триває. Повернення прикордонних земель у державну власність – справа не одного дня. Та головне, що у місцевих громад є розуміння необхідності таких кроків. Є на це і політична воля держави. А на сьогодні все. Ви дивилися «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень.